Червень 2017 року. У передмісті столиці Аргентини правоохоронці виявили цілий склад з нацистськими реліквіями часів Другої світової війни. Вхід до таємної кімнати неподалік Буенос-Айреса було замасковано шафою з книгами. Серед знахідок – бюсти Гітлера, зброя зі свастикою та навіть медичні інструменти для вимірювання розміру голови. Таким чином нацисти перевіряли расову чистоту. Людей, які не проходили перевірку, знищували. Поліцейські заявили, що ці речі були привезені до Аргентини високопоставленими нацистами після поразки у війні. Серед артефактів знайдено навіть особисті речі Адольфа Гітлера. Зокрема, збільшувальне скло, яке фюрер використовував замість окулярів. У футлярі, де зберігалося збільшуване скло, був ще негатив фото, на якому Гітлер тримає саме цю лупу. Ми звернулися до істориків, і вони сказали нам, що це оригінальний артефакт. Поліція також встановила, що в таємній кімнаті з нацистськими реліквіями десятиліттями збиралися послідовники гітлерівського культу. Але імена цих людей правоохоронці назвати не змогли. Місцеві дослідники вважають, що посадовці покривають злочинців, бо отримали за мовчання щедру винагороду. То кому ж насправді належали загадкові артефакти? І яким чином вони потрапили до Аргентини? 8 травня 1945 року. Начальник оперативного штабу Вермахту генерал-полковник Альфред Йодель підписує акт повної капітуляції нацистського рейху. Гітлерівські військово-морські сили припиняють спротив та здаються на милість переможців. Але кілька німецьких субмарин у цей час безслідно зникають. Зокрема, новітня Ю-530. Лише 10 липня підводний човен прибув до Аргентини. Також виникає запитання, де він перебував цілих 2 місяці після завершення війни. Більшість сучасних дослідників переконані, Ю-530 брав участь у таємній операції з порятунку найвищих посадовців Третього рейху. Чимало лідерів Третього рейху, безумовно, сховалися. Еліта була дуже недурна і з грошима, тобто вони використовували можливості для того, щоб повтікати, тому що бачили, що Титанік Третього рейху вже йде на дно. Сьогодні достеменно відомо, що покарання уникнув навіть шеф нацистського гестапо Генріх Мюллер. Його добре пам'ятають після стрічки «17 миттєвостей весни». Після завершення війни на території імперського міністерства авіації у груповій могилі був виявлений труп у формі групенфюрера СС. У нагрудній кишені знайшли посвідчення на ім'я Генріха Мюллера. Тоді вирішили, ніби злочинець покінчив життя самогубством. Проте ексгумація тіла у вересні 1963-го підтвердила, що останки належать не Мюллеру. То куди ж він подівся? Один із очільників нацистської розвідки Вальтер Шелленберг у виданих уже після його смерті спогадах заявив: «Шеф гестапо був завербований радянською розвідкою і після війни спокійно жив у Москві». Цю версію також підтверджують колишні співробітники КДБ СРСР. Не доживав спокійно, а працював. Сталін розстріляв би всіх, хто допустив би смерть Мюллера. Ніякі Абакумов і Берія і поруч не стояли поруч з таким талановитим нюхачем на ворога. Це кадр незамінний. Це діамант в короні Сталіна. Та згідно іншої версії, заява Шелленберга про співпрацю Мюллера з Москвою могла бути завчасно підготовленим фейком, який приховував справжній план втечі шефа гестапо та інших нацистів. Модель зашифровки. Шелленберг міг просто свідомо давати ту інформацію, яка була запрограмована зарані. Були підводні човни і переміщення до Латинської Америки. Ця програма 100% була. До високопоставлених представників Третього рейху, яким вдалося врятуватися, сучасні конспірологи зараховують навіть самого Адольфа Гітлера та його дружину Єву Браун.
припускають їхню втечу до Аргентини чи навіть до секретної бази в Антарктиді. Звісно ж, подібні версії довгий час вважалися фантастичними та навіть абсурдними. Аж поки 1960-го ізраїльська розвідка не здійснила найзухвалішу операцію в історії спецслужб. Легендарний Мосад знешкодив одного з головних гестапівців – Адольфа Айхмана. Після війни він жив у Аргентині під вигаданим ім'ям. На слід злочинця натрапили випадково. Донька єврейського емігранта познайомилася з хлопцем, сім'я якого навіть не приховувала своїх нацистських поглядів. Дівчина абсолютно випадково дізналася, що він має, вочевидь, якийсь стосунок до високопоставленого нацистського злочинця. Агенти Мосаду почали стежити за підозрілою родиною і з'ясували, що батько того хлопця – оберштурман-фюрер СС Айхман, який особисто контролював знищення у таборах смерті 4 мільйонів євреїв, а також сотень тисяч представників інших національностей. Він безпосередньо прораховував, як возити, як знищувати якомога більше вбити євреїв за короткий час. На побачення з Айхманом особисто прибув шеф Мосаду Харель разом з 30 найкращими спецпризначенцями. 12 осіб – група захоплення, решта забезпечували прикриття. Коли нацист повертався додому, його миттєво скрутили та запхали до багажника авто. Ізраїльтянам навіть вдалося обдурити аргентинських правоохоронців і таємно доправити злочинця літаком до Єрусалиму. Для цього Айхмана накачали наркотиками та перевдягли у форму працівника авіакомпанії. Йому дали нарколептичний препарат. Він був не зовсім адекватним. Сказали, що він п'яний, він перебрав. Наш стюард, товариш. І його просто провели на літак. Відкритий суд над злочинцем тривав понад 6 місяців і транслювався провідними телекомпаніями світу. Айхмана засудили до страти та повісили. Тіло нациста спалили, а попіл розвіяли над морем за межами Ізраїлю. Та історія з Айхманом – виключення. За даними ізраїльської розвідки, більше 100 000 впливових гітлерівців змогли уникнути покарання. Так, 1979-го світ був шокований звісткою про те, що сумно відомий доктор Менгеле спокійно прожив у Латинській Америці більше 30 післявоєнних років. Злочинець, який проводив жахливі генетичні експерименти над в'язнями нацистських концтаборів, помер у віці 67 років, розважаючись на одному з елітних пляжів сонячної Бразилії. На пляжі помер на мулатці під час статевого акту. Це ж така смерть, скажімо, для нацистського злочинця. За іншою версією, Йозеф Менгеле втопився, купаючись у нетверезому стані. На думку дослідників, якби не цей випадок, Янгол смерті з Освенцима, можливо, насолоджувався б життям і до сьогодні.